Порушення правил дорожньо-транспортні пригоди та незаконні перевезення – такі факти зафіксували працівники Коломийського відділення ДАІ цими вихідними. В одній аварії є жертва. Деталі розкажемо у сюжеті. 9 травня близько 23-ї години дорожньо-транспортна пригода сталася в Отині Коломийського району. Невідомий за кермом легковика виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із мопедом. Далі водій автівки з місця пригоди втік, а мопед загорівся. За кермом двоколісного був мешканець сусіднього села. З важкими травмами він доправлений у лікарню. Згодом водія втікача міліція таки знайшла. Ним виявився 27-річний мешканець Тисменицького району, встановили й автомобіль. Автомобіль ВАЗ-2109 синього кольору. Причина дорожньо-транспортної пригоди – виїзд водія автомобіля ВАЗ-21099 на смугу зустрічного руху. В даного водія взято кров на алкоголь, по даному факту проводиться перевірка. 11 травня близько опівночі на 102 отримали повідомлення про ДТП у Спасі Коломийського району. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясувалося, учасник пригоди – автомобіль «Мерседес-Бенц», яким керував 24-річний місцевий мешканець. У салоні автівки був ще й пасажир 1987 року народження, теж зі Спасу. Водій рухався у напрямку Коломиї, не впорався з кермуванням та заїхав у дерево. Зіткнення було такої сили, що закінчилося трагічно. Від отриманих травм водій загинув на місці події, а пасажир отримав тілесні ушкодження та доставлений в Коломийську ЦРЛ. Попередньою причиною дорожньо-транспортної пригоди – перевищення водієм встановленої швидкості руху та порушення правил маневрування. Коломийські даївці зафіксували два факти незаконних вантажів. Також у Парівцях затримали КРАС, яким кермував мешканець обласного центру. Вантажівка перевозила ліс-кругляк без відповідних документів. Даний автомобіль було спільно з силами самооборони затримано на Решмайданчик. По даному факту проводиться перевірка. У Корничі незаконно перевозили шутер. Спільно з активістами самооборони було затримано два автомобілі, які перевозили піщано-гравійну суміш без відповідних документів. Дані автомобілі також були затримані на Решмайданчик. По даному факту проводиться перевірка. За інформацією Державтоінспекції, цього року вони зафіксували 38 дорожньо-транспортних пригод. Під час цих аварій 5 осіб отримали травми та одна людина загинула. Державтоінспекція Коломийщини закликає водіїв не порушувати правил дорожнього руху, оскільки порушення правил дорожнього руху є основним фактором скоєння дорожньо-транспортних пригод. А саме це є керування в стані алкогольного сп'яніння, виїзд на смугу зустрічного руху, порушення правил маневрування та проїзд перехрестя.